З 1 січня деякі бюджетні установи, що розташовані у новостворених територіальних громадах Запорізької області, можуть залишитись без газопостачання через те, що втратять чинність договори на розподіл природного газу з низкою виконавчих органів місцевих рад та через відсутність постачальника газу. Ці об'єкти соціальної сфери не мають договорів з жодним постачальником природного газу та договорів на розподіл. Згідно кодексу газорозподільних мереж, ми не маємо права давати газ об'єктам, які не мають договорів. 28 грудня «Запоріжгаз» отримав повідомлення на відключення понад 20 бюджетних установ та об'єктів соціального призначення у зв'язку з відсутністю постачальника газу. Інформацію з попередженням про відключення компанія отримала через інформаційну платформу оператора ГТС. З метою уникнення відключення «Запоріжгаз» звернувся з офіційними листами до прем'єр-міністра, Міністерства розвитку громад і територій, обласної державної адміністрації. Навіть звернулися до центральних органів виконавчої влади, до Кабінету міністрів, РНБО. Сприяти процесу заключення таких договорів повинні голови новостворених об'єднаних територіальних громад. Така ситуація склалася через зміни у законі України про місцеве самоврядування, згідно з якими припиняються повноваження сільських, селищних, міських рад, їхніх виконавчих органів як юридичних осіб у зв'язку зі змінами в адміністративно-територіальному устрої України.